На Херсонщині лідери громад в рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні. Пульс» обговорили проєкт бюджету на 2018 рік, аби він був збалансований. Учасники зібрання обговорили доходну частину місцевих бюджетів та видатки на самоврядні та делеговані повноваження, а також рівень їхньої відповідальності реальним потребам територіальних громад. Та водночас говорили про переваги бюджетної децентралізації. Ми зробили аналіз за 3 роки 2015 року, ви розумієте, у нас не були внесені зміни до бюджетного законодавства, до податкового законодавства. Місцеві бюджети області за цей період у 2015 році отримали 541 мільйон додаткових коштів, а у 2016 це складало вже 951 мільйон гривень. І на сьогоднішній день за підсумкою 9 місяців ми маємо додатково майже 700 мільйонів гривень. Це дало можливість місцевим бюджетам все-таки здійснювати не лише видатки споживання, а й видатки розвитку. І як ми бачимо по структурі видатків бюджету, то за цей період значно скоротилося, можливо, не так, деяких не так велика кількість відсоткова питома вага видатків саме на заробітну плату, але поряд з тим збільшувалися видатки розвитку. На сьогодні на Херсонщині діє 14 об'єднаних територіальних громад. Одна з них – Музиківська, яка за останній рік 5 разів збільшила доходну частину бюджету. Відзнака від Кабінету міністрів України голові об'єднаної територіальної громади – це подяка роботі команді однодумців, які досягли цього успіху. Олександр Лейбзон 11 років очолює Музиківську сільську раду, а тепер об'єднану територіальну громаду. І відверто говорить і про переваги, і про складнощі. Да, складно. Є переваги, є недоліки. Переваги, які, так скажемо, мають об'єктивний характер, це збільшення надходжень до місцевого бюджету, можливість, скажімо, вирішувати питання витрачання цих коштів самостійно, направляти ці кошти на розвиток громади, на інвестиції в майбутнє громади. Складнощі, є певні непорозуміння в зв'язку з не зовсім зрозумілим, скажімо, законодавством державним. Є певні складнощі, які виникають на території, скажімо, економічного, екологічного характеру. Є не завжди розуміння людей того, що робиться. Позитивно, в першу чергу, треба відзначити медичне обслуговування, яке у нас здійснюється. Наші люди, жителі громади, обслуговуються в медичних закладах міста Херсона. За ними за хворими йдуть гроші в лікарні, лікарні задоволені. І люди наші задоволені. Зараз ми практикуємо разом з лікарнею Карабілеша виїзди лікарів, які здійснюють прийом на місці. Це вже ми двічі провели, двічі приїжджали бригади, привозили апарат УЗД і кваліфіковані спеціалісти приїжджають. Люди цим задоволені. А зараз обговорюється бюджет на 2018 рік. Які б ви зміни хотіли, щоб були? Я б хотів би, щоб відрахування, які залишаються в місцевому бюджеті, були більш вагомі. Верховна Рада повинна прийняти відповідне законодавство, це з одного боку, а з іншого боку ми повинні працювати, і ми над цим дуже напружено працюємо, над зміцненням власної економічної бази, над власними надходженнями. От сьогодні почули, що сказала Наталія Миколаївна відносно зростання наших надходжень, ми цілеспрямовано над цим працюємо. Яким чином може бути? Треба знайти тих, хто не хоче платити, і примусити платити. Це раз. А з іншого боку, треба створювати такі умови, щоб інвестор йшов в село. У нас начебто з цим щось виходить. Учасники зібрання відверто говорили і про проблеми, з якими вони стикаються в об'єднаних територіальних громадах щодо утримання соціальних об'єктів. В проєкті бюджету на 2017 рік їх занепокоєння викликає, що держава обов'язки щодо пільг перекладає на місцеві бюджети. Висловили лідери громад і побажання, щоб представники малого і середнього бізнесу, а також підприємства, що працюють на їх території, сплачували податки до їх бюджетів. Свої побажання вони передадуть до Верховної Ради України.